Спонсор показу Тромбоцит. Швидка допомога при синцях. Ранок понеділка. Розпочинаємо з драйву та заряду енергії. Новин спорту на часі. Вітаю вас. У Франції визначився володар 15-го за ліком чемпіонату Європи. Хто цей щасливчик? Португалія чи Франція? Про це трохи згодом, а поки швиденько про ще цікаві спортивні новини. Українські футбольні клуби завершують підготовку до нового сезону. На вихідних були зіграні заключні контрольні матчі. Донецький «Шахтар» на мажорній ноті закінчує збір в Нідерландах. Гірники впевнено здолали датські «Норшелам». Рахунок у першому таймі відкрив Бернард, а по перерві голами відзначились Едуардо та Селезньов. Данці спромоглись лише на гол престижу. 3-1. Донечани у гарному настрої чекають матч за суперкубок. Впевненою перемогою свій збір завершило і «Динамо». Перед киянами не встояв болгарський «ЦСКА». У воротах армійців розписались Гонсалес, Сидорчук та Ярмоленко. 3-0 на користь білосиніх. Енді Мари за шаленої підтримки рідних вболівальників переміг на Вімблдоні. У фіналі британець здолав канадця Мілоша Раоніча. 6-4, 7-6, 7-6. Мари вдруге у кар'єрі стає володарем Вімблдонського трофею. Льюіс Хемілтон виграв домашній гран-прі Великобританії, випередивши партнера по команді Ніко Розберга. Ця перемога дозволила Хемілтону скоротити відставання від Розберга у особистому заліку до 4 очок. У Кубку конструкторів, як і раніше, впевнено лідирує Мерседес. Спонсор показу – тромбоцит. Тромбоцит – швидка допомога при синцях. Тайсон Ф'юрі знає, як треба вибачатись перед фанатами. Ірландський циган у своєму твіттері пообіцяв витратити 10 тисяч фунтів на напої для своїх шанувальників одразу після бою реваншу з Володимиром Кличком. Таким чином Ф'юрі хоче вибачитись за те, що бій з українцем було перенесено з початку липня на кінець жовтня. Спонсор показу – тромбоцит. Швидка допомога при синцях. Село в квартирі. Нове авто. Освіта за кордоном. Криє студію звукозапису. Звісно, на себе. Кредити готівкою на будь-які ідеї. Всього за гривню 49 в день. Ідея банк. Потрібні гроші? Телефонуй 0800 50 20 30. Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сімки. Ісла. Голос потрібен усім. Салю, Євро! Привіт, Україну! Завершився ще один зірково-спортивний батл на цьогорічному чемпіонаті Європи. У фіналі зійшлися дві зірки іспанської прем'єри – Криштіану Роналду та Антуан Грізман. Партнер показу – Ідея Банк. Що творилося напередодні фіналу у Парижі, знає наш спецкор Микола Васильков. Салю, Ніколя, що там відбувалося перед фіналом? Так, привіт, привіт, Марі, салю, точніше французькою. Доброго ранку всім телеглядачам телеканалу «Ера». Я вітаю всіх з закінченням турніру, з новим європейським чемпіоном. І хочу сказати, що Париж вчора пережив неймовірний день, день фіналу «Евро». Тут було повно людей з усієї Франції, стільки людей в Парижі я за все своє життя ніколи не бачив, а я мандрував багато. І не лише французи, зауважте, що були ж португальці. І не тільки ті португальці, які весь цей час були у Франції і стежили, і підтримували збірну Португалії. Ще 10 тисяч уболівальників спеціально під фінал вчора приїхали із Португалії. І отже, Париж вирував, як казан, із супом. І, будь ласка, послухайте і подивіться, які емоції були у вболівальників перед цією грою. Перед матчем шалено вирувала, а от яка активність була на футбольному полі? Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сімки. На чемпіонаті Європи з футболу Португалія переписала свою історію. Вперше стала володаркою трофею чемпіонату Європи.
Перший тайм на Стад де Франс підопічні Сантоша почали кволо. Рідко атакували і в основному захищалися. Головною ж подією першої п'ятихвилинки стала прикра травма Кріштіану Роналду. Непримітний був і другий тайм. Французи володіли перевагою та створювали моменти. Однак до реалізації справа не дійшла. Захищаючись, португальці неквапливо тягнули час в екстра-тайм, де й настав зірковий момент для Едера. Португалець завдав потужного і точного удару, який поставив крапку на сподівання французів. 1-0. Роналду та компанія зробили те, що не вдалося зробити колись поколінню Айсебіо та Фігу. Виграли Євро. «Я неймовірно щасливий. Я хочу подякувати Бога за те, що був з нами до кінця», – заявив після матчу наставник португальців. «Попри критику на нашу адресу, ми продовжили йти і, зрештою, завоювали трофей». Спонсор показу «Ісла». «Ісла» – голос потрібен усім. Ну, а Франція вже прощається із Євро. Який там настрій у французів? Чи відчувається ще свято? Чи видно, що у французів уже настав новий робочий тиждень і фестиваль футболу завершився? Марі, ти знаєш, що дуже пощастило організаторам турніру, що збірна Франції не вилетіла на попередніх стадіях, що вона справді дісталася фіналу, тому що інтерес до футболу зник би у французів, вони такі люди, а так все було гаразд. І разом з тим хочу сказати, що французи вміють чемно прощатися з футболом. Вони зараз говорять всім до побачення французькою. Можна почути на вулицях, як це роблять і українською. До побачення українською не рідкість на вулицях Парижу. І послухайте на це, подивіться це. Будь ласка. До побачення. До побачення. До побачення. То що ж, французи прощаються з футболом тимчасово сказати, бо вони кажуть до побачення футболові, до побачення вони кажуть усім вболівальникам, навіть кажуть до побачення тобі, Марі. Послухай. До побачення, футбол. До побачення, Євро. До побачення, Марі. Ну і ми кажемо до побачення телеглядачам із Франції. Майже 5 тижнів тут для вас працював я, Микола Васильков, і побачимося тепер уже в Україні. А отже, ова, до побачення. Всім па-па! Па-па, Ніколя, з нами 5 тижнів був і розповідав нам новини з футбольної Франції Микола Васильков. А ми з вами прощаємось до завтра, побачимось у цій студії, о цій же парі. Ісла. Голос потрібен усім. Партнер шаленого футболу та жарких моментів – насіння сім'ї. Новий бізнес. Ремонт квартири. Нове авто. Освіта за кордоном. Три студії звукозапису. Звісно, на себе. Кредити готівкою на будь-які ідеї. Всього за гривні 49 в день. Ідея банк. Потрібні гроші? Телефонуй 0800 50 20 30.